Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні ми відпочинемо вже від нашого автопрому. Подивимося модельку від виробника Mini Champs Opel Vivaro. Він запакований в такій коробочці і в боксі. Пише, що їхній тираж 1008 штук. Це одна з 1008 штук в такому кольорі. Ось тут всі написи. Тут також пише. Видно чи не видно? Одна з 1008 штук, там артикул Opel Vivaro. Ось, відкриємо, подивимось. Тут коробочки, тут ще він в боксі. Така чорна ззаду закладка. Паус модель Art Mini Champs пише. В такому боксі він. Крышечку. Тут ще є нагорі така захисна ще така плівка. Ось. Ось такий у нас Opel Vivaro. Тут є напис Opel Vivaro. Баролоротківсь, певно колір чи що, чи модифікація, один з 1008 штук. Ось така у нас гарна моделька. Так він виглядає. Вгорі антена. І ще навіть заклеєний. Обове скло заклеєно такою плівочкою, напевно, щоб та була захисна зверху пластикова така коробочка, щоб не дерла фарбу. Ось таке ще згори заклеєне плівочкою скло. Ось плівочку зняли. Давайте зараз глянемо ближче. Дуже гарно пророблені фари. Вони окремими детальками. Не знаю, чи вам буде видно, як то нам її показати. Дуже цікаво зроблені фари. Ось. Є ці такі малюнки на склі. Рифлені такі. Дуже гарно зроблені фари. Підфарники і повороти на бампері, окремі детальки. І протитуманні фари також. Окремі детальки йдуть. Ось там вам де гарно видно. На радіаторній решітці логотип, значок Opel. Вони також, мені здається, вони йдуть окремою деталькою. Ця решітка повітрезабірника на капоті, решітки лобового скла, окремі детальки. Дзеркала бокового огляду, на горі антена, також окремі детальки.
Ну і ручки на дверях також окремою деталькою. Не такі якісь як з гуми зроблені, якийсь такий матеріал цікавий. Дзеркала мають наклеєну таку фольгу, напевно, імітує дзеркало. Дуже гарно зроблено. Салон сірого кольору, сидіння, панель керування також сірий колір. Кермо, важіль передач і прилади на панелі чорним кольором. І прилади там гарно промальовані. Навіть так виглядають, ніби під склом вони. Так цікаво, оригінально зроблена панель пристроїв. Вам буде, може, видно трішечки. Салон гарно пророблений, карти дверей, там бардачок, вся решта вентиляція, там ті решіточки різні, гарно пророблено. Ззаду давайте подивимось. Стопи, оці блок фари, тут у них стопи такі, тут блок фарами, стопи окремі детальки. Тут вгорі протитуманний гальма, ліхтар окремою деталькою. І внизу є ще вогні заднього ходу. Також окремі детальки. Є напис на дверях задніх Opel. Тут Vivaro. Через скло видно там, що в салоні всередині просвічується. З боку вікон нема, це вантажний. Ось тут підсвітка номера таке зроблена окремо. Ось ручка дверей. На бампері відбивачі світла профарбовані. Ось тут дзеркало також з цього боку фольгою заклеєно, що імітує дзеркало. Так, кулісні диски. Оригінальні такі з прорізами. Дуже гарно зроблені і якісно. Ось. На копачках, що закривають осі, значок Opel є. Ось, давайте зараз відкрутимо, знімемо з підставочки, подивимось. Ось така підставочка, пише Mini Champs. Цікаві такі штиркиці. Давайте знизу глянемо. Окремою деталькою газовивідна система профарбована і зроблена окремою деталькою. Є напис Opel Vivaro. Paulus Model Art Mini Champs. Made in China. Не написано. Тут імітація підвіски передньої. Більше нічого такого нема. Одно простеньке досить. Ось такий гарний
Опель у нас сьогодні. Давайте подивимось його ближче. Сьогодні у нас на огляді був Opel Vivaro від виробника Mini Champs. Дякую.